Інка, дивись, що це? Так розпочинається заняття із самообслуговування з дітьми у межах проєкту «Підтримка дітей та людей з інвалідністю» під час кризового реагування у 8 локаціях України, який стартував у благодійному фонді «Карітас Хмельницький», розповідає соціальна педагогиня Ольга Тютюкіна. Навички самообслуговування у дітей формуються, як і інші навички, формуються вони не відразу. Але вони належать до основних навичок, яким забезпечують самостійність дитини у подальшому її житті. Застилати ліжко, вимити руки, почистити зуби, прибрати за собою іграшки – це далеко не весь перелік того, що має вміти дитина. Ми використовуємо на заняттях як індивідуальний підхід, так і працюємо в групових. До занять залучають дітей з особливими потребами, каже педагогиня. У нашому центрі ми працюємо з дітьми з аутизмом, які мають ДЦП, також синдромом Дауна, ММД, затримками мовленнєвого розвитку, затримками психологічного розвитку. Тобто діагнозів досить багато, вони різноманітні, але все під силу нашим дітям. У цьому центрі із соціальними педагогами 10-річна Поліна займається 5,5 років, говорить бабуся дівчинки Алла. Дитина була трохи така неадекватна, поведінка була негарна, але поступово з часом почали займатися, вже навіть речення почали говорити реченнями. Результат зараз трошки кращий, хотілося б більше, але нічого, трохи вже в школі займається, сидить, пише щось там. Читає. За словами Ольги Тютюкіної, найкращий результат можна побачити тоді, коли батьки, діти і фахівці співпрацюють разом. На заняттях навчають, а вдома закріплюють здобуті навички. Після заняття із самообслуговування учениці відвідують фізичну терапію. Проводить її фізичний терапевт Віталій Перфільєв. А ногами робимо ножиці. Робимо раз, два, три. Розповідає про користь від фізичних навантажень для дітей з інвалідністю. Більшість дітей зараз потребують фізичної терапії. Тобто це фізіотерапевтичні вправи мають бути, це мають бути, якщо є потреба, масаж, це інші мають бути маніпуляції для дитини. Тобто все в комплексі воно дає нам гармонійно потім розвинену дитину, а також можливість коригувати нервові якісь проблеми, чи можливо це інші якісь вади, які діти мають. Тобто це все відкориговується досить непогано. Фізичною терапією у центрі практикують як індивідуально, так і у групах, говорить Віталій Перфільєв. Зазвичай добре, коли йде, наприклад, індивідуальна робота. Якщо немає можливості тої індивідуальної роботи, можна підгрупова, групова робота. Дитина дивиться на інших дітей, наслідує їх, що дуже важливо. Тобто йде наслідування, мімікрія така. І як наслідок потім ми маємо те, що дитина опановує ту чи іншу навичку. Так само стрибки на батуті. Якщо дитина стрибає, а троє на неї подивляться, вони спробують зробити те саме. За словами соціальної педагогині, загалом реабілітацію у центрі проходять майже 1,5 сотні дітей. Валерія Ковальчук, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький.